прапор наш бойовий, прапор наш бойовий, пронесли ми по цілому світу, скільки наших бійців. І сьогодні так само, як і багато років тому, це свято залишається радісним і водночас трагічним. Згадаємо полеглих героїв, бійців імена. Нашою тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького народу. Традиція відзначати 8 травня як День пам'яті та примирення тільки посилює зміст дати 9 травня. Ми згадуємо наших дідів і прадідів зі словами вдячності за їх самопожертву. Де солдати міцно-міцно сплять, маки червоні знов розсвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки йдуть. Спокою серця! Вічна слава героям у Другій світовій війні і незалежність нашої рідної України! Слава героям! Нацистські орди вже розбитого